Мої вітання всім глядачам телеканалу «М-студіо». Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі середа – екватор робочого тижня, 31 липня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, яким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Похорон бійця – шана герою. Ціни на кавуни, вартість баштанних, творча школа, розвиток молоді. Сполучені Штати заохочують уряд України збільшувати прибутки в першу чергу шляхом реформування митниці і боротьби із сірими ринками. Про це заявила спеціальна представниця США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер на брифінгу в Києві. Представниця зауважила, що уряд України вирішує, звідки брати доходи. Вона ж із послом США Бріджит Брінк пропонує зосередитися не на підвищенні податків, а на реформі митниці та боротьбі з сірими ринками. У вас є доходи, яких ви не отримуєте і які ви мали б отримати сьогодні. Зосередьмося спочатку на цьому, сказала Пріцкер. Вона зауважила, що пропонувала реформу митниці шляхом цифровізації, що дало б змогу запобігти будь-якій корупції. На сірих ринках сигарет, алкоголю або електроніки, яка може бути продана на великому ринку, також є величезне джерело прибутку. І тому ми заохочували український уряд зосередитися на цьому в першу чергу, пояснила представниця США. Влада має інвестувати в український аграрний сектор. Україна готує 400 мільйонів людей у світі, і вона має можливість годувати 600 мільйонів. Україна має велику кількість ресурсів, і влада України повинна інвестувати або допомагати їх видобувати. Україні є фундамент для розвитку стратегічної інфраструктури, як от енергетичний сектор, будівництво, транспорт та логістика, технології та оборонна промисловість. В Україні підвищать податки та збори і запровадять нові податки, зокрема військовий збір у 15% при першій реєстрації автомобілів з 1 вересня поточного року. Про це розповіла голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа. За її словами, підвищення податків в Україні не уникнути, оскільки до кінця поточного року в державному бюджеті не вистачає 500 мільярдів гривень. У законопроєкті номер 114-16, ініціатором якого є прем'єр-міністр Денис Шмигаль, передбачається, що в тому числі запровадження військового збору в 15% при першій реєстрації автомобілів та при першій реєстрації вживаних автомобілів євроблях. Покупцям нових машин доведеться додатково сплатити 180-280 тисяч гривень. Зараз при купівлі машини середнього класу платять під час реєстрації від 30 до 80 тисяч гривень. Транспортний безвіз українським водіям Європа дала ще у 2022 році, незважаючи на численні протести польських перевізників. Угода діятиме і надалі. Цьогоріч у червні Україна та Європейська комісія продовжили дію транспортного безвізу ще на рік із можливістю його автоматичної пролонгації до кінця 2025 року. Але цього разу угода містить 7 нових пунктів, яких саме – дивіться далі. Дію транспортного безвізу в Україні продовжили ще на рік із можливістю його автоматичної пролонгації до кінця 2025 року. Це двостороння угода, на підставі якої дозволено вантажні перевезення з України до країн ЄС, так само з ЄС до України, вантажними перевізниками без отримання дозволів, які були передбачені. Транспортний безвіз надає можливість виконувати двосторонні та транзитні вантажні перевезення між Україною та державами ЄС без потреби в спеціальних дозволах. Але цього разу угода містить 7 нових пунктів. Наявність документів, які підтверджують перевезення в конкретну країну, тобто це має бути якийсь товаротранспортний документ, наявність обов'язкової наліпки, яка затверджена угодою, наявність завіреної копії ліцензії, це стосується європейських перевізників. Що стосовно українських перевізників, то в нас як такої паперових ліцензій наразі вже не існує. Кожен водій може замовити в своєму електронному кабінеті витяг з QR-кодом. Якщо компанія, що перевозить вантаж між країнами ЄС, порушила правила або користується підробленими документами, то така компанія може бути позбавлена можливості виконувати перевезення відповідно до угоди. За дотриманням правил стежитиме спеціальна робоча група.
відсутність цих обов'язкових документів або наліпки, або здійснення каботажу нерезидентами, тобто іноземними перевізниками. В свою чергу Євросоюз і контролюючі органи кожної країни здійснюють контроль за українськими перевізниками на території ЄС. В свою чергу ми здійснюємо контроль за європейськими перевізниками. Якщо будуть дуже багато порушень, буде комісія розглядати можливість призупинення цієї угоди. Водії ж розповідають, бюрократичних моментів додалося для керівників підприємств. На їх роботу зміни в угоді поки що не вплинули. Ну, зараз все проще набагато. Безвіз сів і поїхав. Дозвіл не потрібен. Просто пройшов нашу границю і вся Європа відкрита. От фірми, хоча має бути такий витяг і наліпка. Це все, що змінилось 10 числа. Нові правила стосуються як українських, так і іноземних перевізників. У регіоні з робочим візитом перебуває виконувач обов'язків голови Державної митної служби України Сергій Взягінцев, повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Під час зустрічі обговорили питання функціонування закарпатської митниці, оптимізація роботи митниці, комунікація з компаніями, які забезпечують експорт, відновлення митної інфраструктури тощо у фокусі уваги Державної митної служби України та важливий напрямок координації місцевої влади. Зараз на території області активно розвиваються підприємства, які працюють на експорт та формують великий обсяг продукції для транспортування України ЄС. Усе це суттєві податки для бюджету, тож ефективне функціонування митниці є одним із ключових факторів, який впливає на роботу компаній. За 4 місяці поточного року державний бюджет отримав від закарпатської митниці понад 7 мільярдів гривень, що на 1 мільярд 636 мільйонів гривень перевищило очікувану суму надходжень. За цим показником підрозділ Олександра Семерги є одним із найкращих в Україні. В Україні зафіксовано понад 700 тисяч боргів за комунальні послуги, що на 37% більше, ніж на початку війни. Борги українців за комунальні послуги накопичуються. Тим часом набирає обертів програма, яка дозволяє виплачувати борг частинами. Фахівці зазначають, що реструктуризація може не лише убезпечити споживача від нарахування штрафних санкцій, а й допомогти не витрачати призначену субсидію. Адже споживачам, які мають заборгованість за спожиті житлові послуги, понад 3 місяці та яка перевищує 680 гривень, субсидія не нараховується. Закарпаття лідирує у сплаті комуналки. Наша область має найменшу кількість боржників – лише 7945 випадків, тоді як найбільше боржників у східних областях. Протягом першого півріччя поточного року призначено допомогу на проживання 4857 сім'ям з числа внутрішньопереміщених осіб на суму 55,5 мільйонів гривень. Підготовлені списки на виплату компенсацій на бензин, ремонт та технічне обслуговування автомобіля. За перший квартал 11 особам з інвалідністю на суму 3,3 тисячі гривень. 13 особам з інвалідністю, в тому числі 4 осіб із інвалідністю внаслідок війни, пройшли реабілітацію в обласному центрі комплексної реабілітації осіб з інвалідністю. На обліку перебувають 519 громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Відповідно до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, отримали пільги та компенсації. За рахунок коштів державного бюджету 249 особам нараховано та виплачено щомісячну компенсацію на пільгове забезпечення продуктами харчування на суму понад 400 тисяч гривень. Днями до волонтерського осередку «Сволявський рух опору» надійшла машина з гуманітарною допомогою. Там найнеобхідніші засоби для лікарень, які знаходяться в зоні бойових дій. Більше про найпотрібніші засоби для медичних установ розкажуть мої колеги. Бинти, кровоспинні засоби та ще чимало всього необхідного для лікарень нещодавно отримали в волонтерському осередку «Сволявський рух опору». Даний вантаж прибув до нас з Франції за сприяння нашої організації, з якою ми співпрацюємо вже досить давно, це Париж-Одеса медтермінал. Це прибули медичні засоби, медичні вироби, в більшості це перев'язувальні матеріали, катетери, хірургічні сети. Вони будуть розповсюджені між Збройними силами України, різними підрозділами, і також медичними закладами України, де військові проходять лікування та реабілітацію.
Пріоритетним напрямком діяльності фонду була і залишається допомога військовим, кажуть волонтери. Та допомагають не тільки захисникам, які знаходяться в зоні бойових дій. Підтримують і тих, хто наразі проходить лікування у медичних закладах. Така допомога дуже потрібна, тому що в основному це йде розходний матеріал, перев'язка, які, на жаль, дуже швидко закінчуються, і запитів отримуємо багато на медичні вироби. Для закордонних партнерів благодійники складають перелік найнеобхіднішого, отримують те, що їм вдалося зібрати в найкоротші терміни. Досить гострою, тому що минулого разу, коли в нас теж прибув фура із медичним обладнанням, то ми її розповсюдили за 2 тижні. Тобто приїхали, розібрали, забрали. Ну, запитів було дійсно невелика кількість, їх було мало, але потреби були великі, то ми все розповсюдили швидко. Запитів від лікарень небагато, але вони доволі об'ємні, кажуть волонтери. Всі заклади потребують найбільш розхідних матеріалів. На жаль, таку допомогу ми отримуємо не дуже часто, хотілося б більше, але є певні труднощі з доставкою, з оформленням таких вантажів. Від забезпечення лікарень і роботи фахівців залежить здоров'я та життя українців. Саме тому волонтери допомагають та опікуються закладами охорони здоров'я. Ужгородський міськрайонний суд Закарпатської області виніс вирок 23-річному Івану Горвату, який, перебуваючи нетверезим за кермом легковика, вчинив смертельну ДТП в Ужгороді. Як вказано у вироку, який оприлюднили в судовому реєстрі у липні поточного року, уродженець Ужгорода Іван Горват ввечері 23 жовтня 2022 року вчинив смертельну ДТП на вулиці Гагаріна в Ужгороді. Водій авто «Шкода Октавія» збив чоловіка, який переходив дорогу поза переходом. За даними правоохоронців, водій мав можливість уникнути зіткнення, але не застосував екстреного гальмування. У момент ДТП водій перебував під наркотиками. Усі докази у цій справі розглядала суддя Наталія Деркачова, яка визнала б ужгородця винним у вчиненні смертельної ДТП у нетверезому стані, призначивши йому 8 років тюрми із забороною керувати транспортним засобами до 10 років. Водій також має виплатити синові загиблого 200 тисяч гривень компенсації. Вирок ще можна оскаржити. Вчора на митний пост Тиса, що на кордоні з Угорщиною, в зону митного контролю заїхав вантажний автомобіль «Mercedes-Benz» під керуванням громадянина Норвегії. Під час митного оформлення в червоному коридорі іноземець надав документи на транспортний засіб. Під час ретельного огляду інспектори виявили розбіжності. Номер кузова автомобіля не збігався з номером кузова, вказаним у свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу. Таким чином, норвежець намагався ввести на митну територію України транспортний засіб з наданням документів, що містять неправдиві відомості. Закарпатські митники документують порушення митних правил за ознаками частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Транспортний засіб вилучається, його орієнтовна вартість становить понад 1 мільйон гривень. Санкції даної статті передбачають не лише штраф у вигляді від 50 до 100% від вартості предметів правопорушення, а й можливу конфіскацію транспортного засобу. 30 липня прощалися із загиблим захисником, солдатом Ференсом Сім'йоном, який загинув 5 лютого поточного року під час виконання чергового бойового завдання. Майже 30 років працював водієм швидкої допомоги. Панахиду за героєм відслужили на набережній Незалежності. Поховали на пагорбі Слави. Як прощалися з воїном, дивіться у сюжеті. Ужгород в жалобі. Захисник Ференс Сім'йон повернувся з війни на щиті. Як піти на фронт, солдат майже 30 років пропрацював водієм швидкої допомоги. На честь героя містом його в останню путь супроводжував кортеж швидких. Тіберійович Сім'йон народився 25 вересня 1970 року в Ужгороді. Закінчив 5-ту школу, вчився у профтехучилищі номер 5. Працював на автотранспортному підприємстві, згодом на Перечинському лісохімкомбінаті. Далі водієм швидкої. Загинув солдат 5 лютого 2024 року під час виконання чергового бойового завдання. Прощалися з воїном на набережній Незалежності. Христе Боже наше, Тебе славу силаєм, собезначальні Твім Отцем і Пресвятим і Благим, жотворящим Твоїм Духом, нині пресне во віки віков. Амінь.
Від головнокомандувача ЗСУ генерала Олександра Сирського зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил. Віддати шану герою прийшли рідні, друзі, представники влади, військові, містяни, колеги зі станції екстреної медичної допомоги. Таких, як він, не було і, мабуть, вже і ніколи не буде. Він був завжди людина, яка ніколи не скаже ні. Тобто він дуже любив свою роботу, він любив своїх колег, він завжди їх поважав, він завжди допомагав усім пацієнтам. Тобто таких, як він, просто немає і вже, мабуть, і не буде. Він робив все, настільки він любив свою роботу, це от в мене вмерла просто частинка моєї бригади. Тобто нас троє, а у нас лишилось 2/3. І ніхто його замінити не зможе. Він завжди був усміхнений, він завжди, якщо щось ставалось, він завжди підтримував. Так як підтримував він, ніхто не підтримує. Поховали Ференця Сім'йона поруч з героями на пагорбі слави. У захисника залишилися батьки, дружина, доньки. Вічна пам'ять і шана герою. У річці Тиса, що проходить на кордоні, було виявлено тіло чоловіка. У кишені його одягу знайшли студентський квиток Львівського національного університету на ім'я Олександра Гашевського, який зник у середині липня. На прохання слідчих зі Львова я зв'язався з Мукачівським прикордонним загоном. Слідчі мені дали номер цього загону, і там мені повідомили, що 1.5 тижні тому вони отримали по вайберу від угорських силовиків повідомлення про те, що у річці Тиса з боку Угорщини було виявлено тіло молодої людини із студентським квитком у кишені на ім'я Гашевський Олександр, повідомив батько. Батьки відмовилися впізнавати тіло по фото, бо за їх словами це неможливо. Скоріш за все, тіло виявили 18 липня. Чому сусідня сторона повідомила про це тільки зараз, з'ясовує слідство. 3 іноземців-агрономів Шрі-Ланки затримали під час спроби незаконного перетину кордону. За 50 метрів від українсько-словацького кордону система відеоспостереження зафіксувала рух людей, на пошуки одразу вибув прикордонний наряд. Невдовзі за 100 метрів від кордону було затримано одного порушника серед соняшників, а за кількасот метрів ще у кукурудзі переховувався ще двоє. Усі виявилися громадянами Шрі-Ланки, та оскільки не мали законних підстав для виїзду до країн ЄС, знайшли альтернативу – потрапити туди поза пунктами пропуску. Наразі обставини правопорушення з'ясовуються. Учні Свалявської школи мистецтв отримали у подарунок від благодійників струнні музичні інструменти та піаніно. 3 скрипки, 1 віолончель та гітару для навчання. Більше про необхідність підтримки творчих закладів дивіться вже за мить. Піаніно, 3 скрипки, віолончель та гітару отримали у подарунок учні Свалявської школи мистецтв. Спонсори з'явилися в нас. Це є Українська реформаторська церква, яка нам допомогла з інструментами, тому що в нашій школі була така певна проблема, що інструменти всі устаріли, а тут є така змога отримати якісь нові. Дуже важливо, коли є така допомога і є люди, які зацікавлені у розвитку юних талантів, каже пан Віталій. Кожен спонсор, який зробив такий подарунок школі, він зробив дуже великий вклад у розвиток культури і мистецтва нашого краю. От нещодавно нам та ж церква реформаторська українська подарувала смарт-дошку для того, щоб ми були більш технічними, щоб ми могли учням показувати якісь ілюстрації вже не тільки в підручниках, а там в смарт-виді. Благодійники ж кажуть, з радістю підтримують розвиток мистецтва серед дітей. Адже наявність якісних музичних інструментів – це вже велика складова успіху юних музикантів. Церква, ми різнобічно намагаємося допомогти різним, скажімо так, і верствам населення, і тим, хто потребує допомоги. Була така можливість дістати музичні інструменти. Ми, як церква, розуміємо, що кожна дитина, грати на музичному інструменті – це є дар Божий. І ми якби намагаємося допомагати обдарованим діткам, чи намагаємося виявити таланти дітей, які діти мають, щоб далі розвивати. І таким чином ми допомагаємо і дітям, і батькам їхнім, і музичній школі, яка навчає цих дітей, щоб вони правильно використовували таланти, дані Богом, для слави Божої.
Наразі у школі естетичного виховання міста свої творчі здібності розвивають більше 500 учнів. Зараз у нас є мета – це знайти спонсорів, які б нам подарували цифрові піаніно. Треба нам акордіони, баяни, тому що устаріли. Але думаю, що все буде добре. Надалі керівництво закладу планує працювати над оновленням технічного забезпечення та необхідних матеріалів, аби учні школи мистецтв радо відвідували заняття. Центр надання адміністративних послуг запрацював у Сеневерській громаді. Відтепер майже 6800 мешканцям громади не доведеться їхати до районного центру, щоб отримати довідку чи замовити будь-яку іншу з наявних адмінпослуг. Усе відбуватиметься тут, на місці, у світлому, просторому та затишному приміщенні, оснащеному сучасною технікою та в супроводі привітного та добре навченого персоналу. Реконструкція приміщення ЦНАПу тривала 2 місяці. На будівельні роботи сільська рада витратила майже 1,5 мільйона гривень. З них 1,2 мільйони гривень – субвенція з обласного бюджету. Решта коштів – власні. У планах збільшення кількості нових адміністративних послуг у Центрі надання адміністративних послуг та створення віддалених робочих місць. У відкритті ЦНАПу також взяли участь заступник голови Закарпатської обласної військової адміністрації Олександр Пацкан, очільник Сеневерської громади Іван Чуб, регіональна координаторка програми розвитку ООН Есма Умєрова та інші. За минулу добу масштабні пожежі сталися в житлових будинках в Ужгороді та на Хущині. В Ужгороді горів 4-поверховий житловий будинок, який певний час не експлуатувався власниками. Пожежа сталася по вулиці Кошицькій. Вогнем знищено крівлю на площі 80 квадратних метрів та частину майна. Інша пожежа сталася в Полипецькій тергромаді в селі Річка. Власник повідомив, що на його очах почала горіти електропроводка в одній з кімнат у селі. Іскри потрапили на одяг та інші речі, внаслідок чого вогонь став швидко поширюватися по мешканням. Вогнем знищено крівлю та перекриття на площі 80 квадратних метрів та частину домашнього майна. У СМТ Вишково по вулиці Іштвана Лошу пожежа почалася з надвірної споруди. Далі вогонь перекинувся на будинок та гараж. Площа загорання становила 270 квадратних метрів. Пошкоджено автомобіль, припаркований в гаражному приміщенні та частину майна, а також стіни надвірної споруди та житлового будинку. Причини і збитки пожеж встановлюються, постраждалих немає. На Мукачівському ринку повно сезонних ягід та фруктів. Починаючи з другої половини літа, особливою популярністю тут користуються кавуни та дині. Цього року баштанні місцеві вирощують у фермерських угіддях Закарпатського краю. Детальніше про попит та ціни на кавуни та дині у наступному сюжеті. Фруктово-ягідний сезон триває. Наразі на піку популярності кавуни та дині. Наскільки широкий асортимент у Мукачеві та скільки доведеться заплатити, аби поласувати цими дарами літа? Закарпатська якість, доступна ціна, широкий вибір сортів. Все це зробило кавуни та дині популярним товаром серед покупців. Продавчиня Світлана каже, попит на баштанну продукцію зростає щодня. Наразі за один робочий день вдається продати до 200 кілограмів кавунів. Кавунчики наші закарпатські. І навіть Мукачівського району, дуже вкусні, дуже хороші. Приходьте, тепер у нас гарбузова зона пішла. Місто помідор люди сажають кавуни, так що дуже смачні, між прочим, виходяться. І дуже сладкі, і такі наростають, великі, красиві, і дуже вкусні. Та продамо так, 100-200 кілограм у день продамо. Досвідчені покупці мають свої методи вибору баштанних. Хтось шукає сухий хвостик, насичений колір та жовтеньку плямку. Хтось звертається до добре відомого методу, визначає стиглість постукуванням. Просто як з людським досвідом вже розуміємо, хлопчик-дівчинка – чи кавунчики, щоб він був пружний і щоб дзвенів. Отак. Диньки як обираєте? Диньки за запахом взагалі. І дивлюся, щоб хвостик був сухий-сухий. Нині середня вартість кавуна – це 15 гривень за кілограм. Тобто вдвічі дешевше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. За диню доведеться викласти 40 та більше гривень за кілограм. Покупці говорять, наразі ціна доступна. Ну, зараз нормальна ціна. Зараз нормальна. 15 – то нормально. То нормальна ціна. Кавуни файні. Вони всі файні. Продавці кажуть, цьогорічні кавуни на ринку місцевого зростання. Якість відмінна, як і смак. Завдяки ретельно відібраним сортам для культивації баштанних згідно особливостей Закарпатського краю. Є підприємці, які запросили до себе із Херсона агрономів, які
тому ділі, розумієте, розуміється, які знають, якому клімату нашому, який кавун іменно підходить. Тому вони пересаджують, дивляться, який підходить, щоб кавун мав смак. Тому що в Херсоні один клімат у нас зовсім інший, розумієте? Там один сорт кавуна, у нас зовсім інший сорт кавуна. Користі від смугастої ягоди багато. Приблизно на 90% кавун складається з води, тому вважається продуктом, який запобігає зневодненню організму. А це – справжнє спасіння у таку спеку. Таким повідомленням закінчую випуск новин середи. Дякую за увагу. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Бережіть себе та своїх рідних, вірте в нашу перемогу та спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. На все добре!